Незвичайний етнопростір створено у Вінниці. Це і кав'ярня, де можна скуштувати традиційну випічку, і водночас місце для творчості, де клієнти, гості власноруч виготовляють ляльки-мотанки або аромасвічки. І також тут можна придбати подарунки або прикраси з українським колоритом. Створили цей заклад лікарка з Києва та дизайнерка із Вінниці. Більше про етнопростір далі в матеріалі. Затишне кафе у спальному районі Вінниці. За прилавком Людмила, лікарка і етнографиня, готує запашний чай. Війна змінила її життя, зізнається жінка. Раніше вона мешкала у столиці, працювала у приватній клініці. Ховалися в метро і на парковках, тобто це було дуже жахливо. Повітрі просто був жах. З Києва виїхала минулої зими. Декілька місяців без світла, без води, плюс 11-13 температура, тобто холод. Ми ввечері після роботи в Анапській гімназії ми їхали на Золоті Ворота в кав'ярню для того, щоб підзарядити лихтарики, телефони, щоб випити гарячого чаю. І в таких умовах, так, ми до Нового року, потім я взяла відпустку в зв'язку з воєнним часом. І, ви знаєте, в Вінниці я відчула, що моя душа, як квітка, починає розквітати. Жінка немов перегорнула сторінку і відчула потяг до українського побуту та традицій. Ви знаєте, активізувалось таке відчуття, відчуття землі, рідної землі і відчуття того, що чим я можу бути на користь. Людмила пішла на курси кондитера, навчилася готувати десерти та особливий чай. Гілочки малини, дикої груші. Я ось використовую у лісовому чаю, бачите, сушню додаю. І вона дає такий аромат копченої вишні і цих сухофруктів, солодість така, дуже приємна. А ще жінка готує українську каву. Секрет в обсмажуванні. Ферментацію в мене кава проходить в діжках з українського дуба. То все, і аура українська, тобто я вважаю, що це саме українська кава. За стіною співвласниця етнопростору пані Леся дбає про роботи майстрів хендмейду. 30 майстрів рукоділля. Кожна працює в своєму напрямку. Хтось вишиває, хтось валяє, хтось робить текстильну ляльку, хтось прикраси з натурального каміння. Жінки познайомилися вже після війни, потоваришували і вирішили об'єднати зусилля. Ми дотримуємося тематики нашої української, нашого такого етнічного, да, тому що це ну, якби нам рідне, близьке. Відвідувачів запрошують на майстер-класи, а також гостей частують смаколиками з українськими казками. Їх почала писати та начитувати пані Людмила. Моя розробка – це безглютенове печиво на рисово-кукурудзяному борошні, припилених яйцях. Називається мукошик. Це як малюк від мукоша. І чим цікав цей проєкт мій, є аудіоказка. Малюк чи мама малюка через QR-код переходить на сайт, чи на YouTube-канал і буде вже слухати гарну казку. Печиво та інші вироби жінки часто передають за кордон як подарунки і мріють розширити свій етнопростір. Саме хочеться надати більше робочих місць для тимчасово переміщених, тому що дуже багато. Я знаю, що більше 60 тисяч приїхало до Вінниці, а це дуже талановиті люди. Юлія Корчевська, Влад Корчевський, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.